приходять до мене на мастер-клас і кажуть, боже, мені замінило півроку походу до йоги і психоаналітика. Я кажу, так, бо я просто якби методично і творчі процеси запускаю, щоб людина в цей звук встала, в цей звук і спробувала, як це в ньому побути. Треба дуже добре фільтр поставити і сито, що брати, а що не брати. І сито, що своє відкинути, як я кажу, таке нашарування пострадянське, а що традиційне, що є класне, зберегти і втримати. То, що спокон віків, не знаю, скріплювало, втримувало нас, незалежно від якого режиму чи держави, це традиція. Садочку проходжаю. Так собі розмовляю, лучка лучина, травка зелена. Думаю, ні, ну на Різдво треба зразу з малку привчити, що не сидіти вдома. Максимальний вертеп – це було 22 дитини, 22 дорослих. Це було 44 людей, це був великий автобус, як я казала, фестиваль на колесах. На розкіш була, то вони було. Після розстрілу раптом з'явились чоловіки, їх просто стало дуже виразно видно. У них просто ніздрі гострі стали, погляд чіткий, войовничий, але в хорошому сенсі слова. Обдимлені, обкурені ті куфайки. І раптом перше за своє життя побачила таку кількість мужів. Це от приїздила доплакати. Мене пробивало просто на сльози, бо я думаю, що це інтуїтивно, генетично. Українська жінка вже багато поколінь, скільки кращих чоловіків нищили, чекає, коли з'явиться ця чоловіча енергія. Сила української жінки якраз в її чоловічості, але якщо вона до цієї чоловічості такої резолютності, впевненості, бо це дуже круто і сексуально насправді, підтягне свою жіночість, так би віддасть вішки чоловіку, то це просто бомба.